нахили в сторони, випади та розтяжка. Так полтавка Анна Фомівка розминається перед забігом на 5 кілометрів. У мене мотивація є моє здоров'я. Я хочу для себе бігати швидко, я хочу для себе почувати себе особливо, коли я біжу. І це Need for Speed просто. Це дуже класно. Бігом дівчина займається щодня упродовж 10 років. Найбільша дистанція, яку здолала – 42 кілометри. Після першого марафону взагалі не хотілося бігати тижня два. Там виходить, я пробігла, я добила свої цілі, яку я хотіла, до якої йшла. Я багато тренувалася, я багато чого прилаштувала в своєму житті для того, щоб це зробити, цей марафон пройти. І ось він прийшов, я пробігла, його пробігла навіть краще, ніж хотіла. До забігу «Полтавська ніч» Анна долучається разом із друзями. Бігтиме і 5, і 10 кілометрів. 3, 2, 1! У парку «Перемога» на забіг зібралися до півсотні людей. Серед них і Сергій Логачов. До забігів чоловік долучається із 2019-го. Перший раз я поучаствовал офіційно в Полтаві в прошлом году. Полтавська ніч, я біжав 5 кілометрів. Це да. Те, що офіційно. Чому я вирішив все время тепер участвовать? Тому що я все равно бігаю, тренуюсь раз-два в неділю мінімум. 5-10 кілометрів. От зараз бігаю для себе, чесно сказати, хочу немножко похудіти. Зазвичай музика, діджеї, учасники, любителі бігу, які долають дистанцію 5-10 кілометрів з фонариками. Зазвичай ми звикли до такого свята. Враховуючи обставини, які діють на сьогодні в зв'язку з карантином, ми змушені вперше піти на рішення провести цей забіг в режимі онлайн. Ми пропонуємо пробігти дистанцію 5 чи 10 кілометрів, зафіксувати це на додаток Strava і відповідно цей трек надати нам на електронну пошту. Переможців визначатимуть серед чоловіків та серед жінок окремо на обох дистанціях. Нині на забіг зареєструвалися майже 300 учасників з Полтавщини, Києва, Харкова, Івано-Франківська та Луцька. Забіг «Полтавська ніч» триватиме протягом 4 днів, до 27 вересня включно. Забіг організовують 4-й рік поспіль. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.